Друзі, гості, підписники каналу, всіх вітаю. Дніпропетровщина, місто Кривий Ріг. Сьогодні у нас 1 червня. Значить, ділав я ревізію на пасіки, проходив сім'ї після того, ну, як привіз скачовки. Для соняха будуть стояти на домашнім тут течку. І відмітив собі определене кількість сімей, в яких треба заміна маток. По різним причинам, де плохо розвивалася сім'я, там буду міняти матку, де не принесли меду весеннього, теж там вроді і пчела є, а по меду взагалі не сработали. Тобто таких маточок, ну і ще плюс де старенькі маточки, там теж будуть іти вони під заміну. Значить, щоб поповнити нуклеусний парк своїм маточками, сьогодні буду робити ще прививочку, так як треба чим-то нуклеуси буде поповняти. Маточок я буду там відбирати, там вже плодні матки. Я думаю, на подсолнух я вже будуть молоденькі працювати. Не знаю, як себе покажуть. По засіву поки отлично показують. У мене багато облітників шестирамочних, там по дві рамочки. Пчели, то там вже, можна сказати, по дві рамочки позасівали ті маточки. Ну, тобто, хорошо сіють. В цьому сезоні я пробую Buckfast, виводю. Є у мене різні лінії. Мені, в принципі, та й маточок небагато треба. Зараз навіть не буду не трусити пчелу, нічого, одну прививочну рамочку зарядю, поставлю. Мені поки цього, я думаю, хватить. Значить, друзі, ось у мене цей райочок був пойманий. Зразу була удалена маточка відсюди. І підсаджена молода плодна маточка B800 лінії Buckfast. І зараз відсюди я і буду робити прививочку. Засів непоганий цієї матки. Тут, в принципі, вона вся на вощині сидить. Одну тільки кормову рамочку давав. Пчелка. Вощинку якби відстроїли не сильно хорошо, так як у нас зараз дуже слабий взяточок. Вони вроді і тянуть, да і кількість пчели тут небольше. Ну, засів вже почали печатати, я дивлюсь, кожна ячеєчка засіяна. Тобто навіть та, що чуть-чуть оттянута, і та вже, ну, тобто яйцем. Зараз, мабуть, з цією рамочкою все, і будемо брати прививочку. Зараз, друзі, покажу вам маточку. Ну все, гуляє наша маточка. Все, цю рамочку я відставлю, а з цією свіжою зараз будемо брати прививку з цієї рамки. Там вже є личиночка хороша, така як треба нам. Буду працювати на місці, нічого трусити пчелу не буду, зразу тут все зроблю. Пользуюсь я, друзі, китайським шпателем, хоча є і дончиковий шпатель, класний шпатель, качественно зроблений, але мені чого-то ним неудобно працювати, не знаю, вже привик до китайського. Зараз швидко наберемо одну рамочку личиночки прямо на місці. Не буду я не трусити пчолок, нічого. Ну так, беремо личиночку. Ложу. Тут треба бути дуже акуратним, так як свіжа ващинка відстроєна, дуже м'ягенька. Можна шпателем, ну, ячеєчки повріждаються. Thank you.
что, друзья, сделал я прививочку. Так, ну что, теперь сейчас пойдем до семьи воспиталки. Наша пчелка, колодец с пчелой. Сюда я буду давать прививочную рамочку. А ближе к вечеру уже дам им сиропчика. Кормушечку. Рамочку мы поставили, воспиталочку. Завтра, думаю, вам сниму видео, як прийняли личиночку. В общем, друзі, отаким образом я сам собі виводю маточок. Є ще другий дуже легкий спосіб. Зараз бачите, у нас обльотики почались. Все хорошо літають сімейки. Ну, починається обльотик, так можна сказати. Є ще теж дуже легкий спосіб. Я, в принципі, так і робив. Значить, є у мене лижачки. Просто маточку поміщаємо в двохрамочний ізолятор. Можна в трьох. Можна в однорамочний, у кого який є, у мене двохрамочний. Маточку туди поміщаємо, і пчолки теж тягнуть без проблем, маточники, і хороші маточки виходять. Все, друзі, до нових відео, всім пока.